Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єру документального фільму про героїв з Дніпропетровщини. В гостях нашої студії – режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Вітаю вас. Вітаю вас. Пані Катерино, раді зустрічі. Довгоочікувана зустріч. Дуже чекали на те, коли ж ви вже скажете: «Ми готові, прем'єра. Ось, нарешті, ми все зробили, все зняли». Нагадайте, будь ласка, глядачам назву фільму, те, про кого він і що у ньому. Назва фільму «Шукачі загублених душ». Це фільм про наших волонтерів. Наші, тому що українці. Так, так. Перш за все, взагалі-то вони з Павлограда. Це пошуково-рятувальний загін «Антарес», який зараз виконує дуже важливу соціальну місію. Вони розшукують як і цивільних, так і військових, безвісті зниклих українців. Так, це про тугу, про щастя, це емоції, там неймовірні, впевнені, що це досить пережили. Минулого разу під час прес-конференції у нас ви розповідали, що зйомки фільму під загрозою можливою через нещасний випадок з кіногиною Ларисою Борисенко. Як все було? Чи вдалося вирішити це? Да, ми перенервували, хоча постійно були з нею на зв'язку. Дуже відчувалося, що людина пережила дуже сильний стрес. І фізично була не дуже готова до спілкування, і морально їй треба було час, щоб налаштуватися. І у нас постійні були розмови, вона казала, що от зараз мене оперують, потім наступна операція, потім мене переводять на реабілітацію. І я до останнього не розуміла, чи ми встигаємо, чи ні. Це був один момент. І другий, такий непростий для мене був момент, як для режисера, коли мені повідомили гуманітарний проєкт «На щиті», «Антарес» разом з ними завжди співпрацює, що, можливо, не будуть більше виїжджати пошукові групи, тому що вже досить висока трава, небезпечна. І можна просто натрапити на щось таке. Да. На міни, на так, міни, які на розтяжки, в цій самій траві. Так, так. Їх можна просто не помітити. Угу. Тобто, якщо б вони дійсно не виїжджали до початку осені, цей фільм би просто ніхто б не зміг побачити, на жаль. Адже за умовами гранту у мене є чіткі терміни. Так. Ось, але на вирішувалося все. На щастя, все. Просто в останній момент ось так от склалося, і хоча поїздки були непрості, нам ще раз пощастило. Ну, знову ж таки, щастя, от коли ти знімаєш таку тему, воно специфічне. Коли ми знімали поховання хлопця, якого дуже довго шукала родина, то в нашому випадку, в нашій темі, це от такий хеппі-енд насправді, тому що батьки дуже довго не знали, де чи зможуть взагалі вони знайти свою дитину. Для них дуже важливо було все ж таки попрощатися з нею. Фільми запрошували, до речі, в якості коментаторів і психолога, і капелана Дмитра Поворотнього, тому що коли люди довгий тривалий час знаходяться в такому підвішеному стані, і вони не мають впевненості взагалі, що вони знайдуть свою рідну людину, да, тут ми вже піднімаємо такі філософські, сакральні теми, да, про які хотілося хоч трохи побалакати в фільмі. Так, тема душі дійсно гостро зараз стоїть у кожного українця під час війни. Ми знаємо, що ви їздили на деокуповані території. Які це саме території, що ви там бачили, наскільки небезпечно це було, як це було? Небезпечно, скоріш за все, але в мене є така звичка фокусуватися все ж таки на роботі, і десь от свідомо, несвідомо я не абстрагуюсь від якихось загроз прямих, а хоча, звісно, ми ж постійно їздили на виїзди разом з саперами, які спочатку заходили, дивилися територію, потім вже дозволялося пошуковцям, потім долучалися ми, не дозволялося заходити у посадку, тобто давалися конкретні інструкції. Важко було працювати, по-перше, коли ти бачиш геть зруйновані села, просто немає цілого будинку, і при цьому люди повертаються, ти розмовляєш з ними, і вони настільки спокійні, вони, українці – сильна нація, от вони вміють збирати те, що зруйновано, знову по якимось цеглинкам. По крупинці, да, так, будувати і, життя. Да, я їх запитувала, чому ви повертаєтесь? Ну, в селі нема нічого, геть зруйновано підприємство, техніка стоїть розбита.
А вони кажуть, а от, знову ж така фраза, яку дуже боляче було чути, а кому ми потрібні? Вони хочуть бути на своїй землі, вони тут жили, вони тут все знають, і це, ну, цілком нормально. І другий момент, там ми зустріли жінку, от прямо під час пошуку вона долучалася, яка тривалий час шукає свого чоловіка. І в неї було величезне сподівання, що його знайдуть, тому що до цього їх шукали без собак. І це був якраз той момент, коли підключився Антаріс, коли все ж таки була надія, що ці носи собачі, да, які можуть відчувати під землею, не так, як ми, люди, все ж таки знайдуть його. І вона розказала, як він існиться. І це був такий, таке емоціональне напруження від неї відходило. І ми всі просто тримали кулаки, я просто ходила і молилася, щоб його знайшли. На жаль, дива не сталося, але, як мені пояснили, це не означає, що ця історія закрита. Пошук не припиняється, з нею будуть далі працювати. Територію далі будуть обстежувати, так і працювати? Да, наступні локації. Так. А чи багато людей взагалі до вас підходило, от бачили Антарес, його знають? Знають, на що вони здатні, який в них гострий нюх, і як вони дійсно можуть шукати загублені душі? Чи багато людей підходило і просили про допомогу? Насправді, як мені пояснюють пошуковці, вони не дуже радіють, коли під час їхньої роботи їм хтось заважає. Угу. Тобто сторонні люди не дуже добре сприймаються. Навіть до нас було, я прямо відчула, тільки вони почали займатися своєю справою, люди змінилися, і я в якийсь момент хотіла перед пошуком погладити собаку, вже протягнула руку, і мені чітко сказали, що ніяких таких речей робити не можна, собака на роботі, собака сконцентрована, вона не має ні на кого відволікатися, розслаблятися, і все це тільки після того, як робота буде закінчена, тому що це дуже велика відповідальність, і випадок цей з Ларисою Борисенко, він якраз це підкреслює. Звісно. Доволі складно, певно, працювати. Тут працюєш з людьми, так буває складно, а тут чотири лапі, ще друзі, які, ну, теж в них певна зона відповідальності, певні ризики. У вас був раніше досвід роботи саме зйомок з чотирилапами? Так, ми співпрацювали з вірністю, є у нас такі волонтери, і робили кілька роликів для них. Знову ж таки, вони волонтери, ми як волонтери. Мені завжди дуже хочеться підтримати людей, які допомагають тваринам. І мені було не звикати. Взагалі собаки не заважали нам на зніманнях. Навпаки, вони трошечки знімали оце напруження. В одному з зруйнованих сіл ми зайшли в школу, теж зруйновану, і побачили там цуценят. Я думаю, що їх підгодовують все ж таки місцеві, але це було теж такий момент, собак, цуценята, які нікому не потрібні, маму загризли інші собаки, от, знаєте, розрушена школа, ці цуценята, які бігають по класах, до яких вже не повернуться діти, і така сама атмосфера була не дуже, але класні люди. Я завжди надихаюся героями своїх фільмів, і волонтери Антаріса, і хлопці, які з ними співпрацювали, це неймовірні люди. Ми з ними разом і спали в одній кімнаті, і ми з ними разом їли, ми прожили там за 3 дні неймовірні емоції. Я переконалася, що ці люди справжні професіонали. Ви дійсно поринули в їх життя і дізналися все зсередини. Це дуже важко. Це було працювати при такій спеці. Вони ще в спеціальних обладунках. Ми там пробули короткий термін, і я дуже втомилася. Вони живуть в такому режимі постійно. Це неймовірне навантаження. Скільки тривав процес зйомок, яка команда залучена була до них? Насправді, вперше в моєму житті я роблю фільм за такий короткий термін. 3 місяці на все, від початку ідеї, написання тритменту, спілкування там попереднього з головними героями, потім знімання, всі такі етапи, які проходять творці фільмів. 3 місяці – це дуже мало, але ми встигли, і що мені сподобалось, ми вперше співпрацювали з оператором новим для мене, з режисером монтажу, я з ними ніколи не перетиналась, такі молоді люди з невеликим досвідом знімання документального кіно. Але нам вдалося, я вже бачу, що фільмом цікавляться, так, фільм будуть так, дивитися. Так, його звісно. Чекають. Так, і його так. Дуже чекають. Яка ж вийшла тривалість фільму, і чи були такі моменти, які, певно, складно було епізоди якісь певні вирізати?
Да, у нас дуже багато залишилось за кадром. Дуже багато залишилось за кадром. Це, до речі, підштовхує мене до думки, що от зараз ми зробили фільм на 42 хвилини, да, короткометражний. Чому нам треба зупинятися? Треба йти далі. Це було б моє наступне запитання. Робити треба повнометражний фільм, виходити, можливо, навіть на міжнародні якісь спільноти, порівнювати досвід українців з закордонним. Можливо, ми вже знаємо більше і більше можемо розказати і поділитися. І мені б хотілося, щоб це був фільм, який взагалі б вийшов в прокат. Сподіваюсь, що ну, це не буде просто мріями. Адже про наших волонтерів, про наших спеціалістів мають знати усюди. І те, що відбувається, це теж історія, яку ми фільмуємо. На яку аудиторію розрахований? Лише на українців чи і за кордон? Вже написали мені з пропозицією перекласти його на німецьку, зробити німецькі субтитри. Нас вже запрошують Німеччину. У нас багато контактів по Європі і за межами Європи, але насправді так, як ми його вже от, до прем'єрне показ в Полтаві, потім прем'єра на телеканалі відкритий, для мене трошки незвично, коли вже все у вільному доступі, їхати кудись туром. Тому у мене навіть не було поки що часу обдумати цю пропозицію і міркувати, чи варто ну, дійсно їхати з туром. Хоча я розумію, що те, що побачать закордонні глядачі, це дуже важливо. Це дуже важливо. Вони побачать руйнування, вони побачать, як шукають безвісті зниклих. І це такий фільм, який говорить, що українці не тільки, це не жертви, це люди, які гідно тримаються, шукають своїх, щоб гідно поховати, щоб віддати їм належне. В вашому фільмі дві реальні історії – це родина, так, і жінка, яка шукає свого чоловіка. Як ви на них вийшли, чи вони на вас вийшли, чому саме їх обрали для зйомок? Знову ж таки, нам повезло. Я дуже сподівалась, що ми знайдемо когось, кому допоміг саме Антаріс знайти близьку людину. Хотілося, щоб диво сталося, тому що ну, ми розглядали тоді таким варіанти Б, да, варіант С, можливо, нам би прийшлось просто знайти когось, когось знайшли, да, але не Антарес, або взагалі брати актора або акторку, що дуже не хотілося пробити. І знову ж таки, в останній момент нам дали контакт жінки і чоловіка, їхній син. От якраз в той день, коли його знайшли, підірвалася Лариса Борисенко. От така була ціна. От так. Так. І ми супроводжували машину, яка його везла. Ми їхали слідом за нею, в'їжджали в села, бачили, як люди, це Чернігівська область, виходили, ставали на коліна, кидали квіти, тримали прапори. Оце от у мене стояв ком в горлі просто. І його проводжали теж дуже гідно. Селище називається Варва. Труна стояла на площі, зібралися абсолютно всі мешканці, його відспівували, і знову ж таки, ну от відчувалося, що от ховають свого, ховають земляка. Це дуже щемливо, і я як інформаційний партнер відкритий, так, виступаю вашим спонсором вашого фільму, зазирнула трішечки за шпаринки так, зйомок і побачила дуже багато таких щемливих моментів. І дійсно, сльози виступають, мурашки йдуть. І не розумієш, що дійсно це відбувається і наскільки це глибоко, наскільки наші українці, наші родини стійкі духом. Там йде в тексті, вона ще не знайшла, але вона шукає. І таких ще багато історій, таких ще багато доль. Так. І треба, так? Ви налаштовані на те, щоб знімати і повнометражку, можливо, другу частину. Може, а може просто, що нам дозволить зробити повний метр? Більше донести інформації до глядача, більше історій, більше інформації, більше архівного відео, яке ми шукали. Це, до речі, теж окремий напрямок був цього проєкту. Тому що неможливо мати, ну, ми не можемо вже відмотати і зняти, наприклад, приліт в Запоріжжі, да, а там працював Антаріс. Тому я послідовно виходила от на канал, і нам пощастило, ми знайшли дуже якісне архівне відео. А на майбутнє просто ми дозволимо, якщо буде все ж таки повнометражний фільм, по-перше, розкрити більше історію пошуку українців, а по-друге, наприклад, взяти інтерв'ю у закордонних експертів.
в кількох країнах, де теж відбуваються схожі ситуації. Да, там немає війни, як в Україні, але ж там є техногенні катастрофи і такі випадки трапляються. Я от впевнена, що до Лариси вже зверталися за кордоном по консультаціях. Я впевнена, що наш досвід стане в нагоді за кордоном. І знову ж таки чутливий момент, що саме під час зйомок знаходять так останки цієї людини, яку шукали дуже довго. Дійсно, так? Чи це не під час зйомок було, це до сталося? Ні. Ми сподівалися, що знайдуть, але, на жаль, цього не сталося. Єдине, ми бачили, що от вони знаходять, вони ж навіть якщо знаходять невеличку кістку, вони все одно відправляють її. Буває таке, що люди ховають просто якийсь фрагмент тіла. Я бачила, що вони знаходили, вони, звісно, в них є певний алгоритм дій, це будуть досліджуватись за допомогою ДНК, але щоб знайти тіло як тіло під час зйомок, от для цього потрібен повний метр. Ми собі дозволимо співпрацювати з Антаресом не 2-3 дні, а, наприклад, 3 місяці. І за 3 місяці ми ж зможемо набрати такий більш, можливо, ще цікавіший, важливіший матеріал. Ну, знову ж таки, от цікавіший, я кажу, цікавий матеріал. От розумієш, що він цікавий для мене, як для режисера. Але ж це історія наша, яку треба фіксувати. Давайте анонсуємо, де ж прем'єра, коли прем'єра, допрем'єрний показ. Допрем'єрний показ ми встигаємо показати тільки, презентувати в Полтаві. Там ми вже, це буде шоста стрічка, яку ми там презентуємо. А в Дніпрі, який, звісно, мені близький, і хочеться теж, щоб максимальна кількість людей змогла подивитися його, ми презентуємо на каналі «Відкритий», на вашому каналі. Це буде 23 числа, якщо я не помиляюсь. Так, 23 серпня, вмикайте телеканал «Відкритий» о 20:45. Повтор буде 24 серпня о 16:45. Там є чим вас здивувати, і дійсно моторошні історії, це має побачити кожен. Навіть там, здається, кадри з Дніпра. Є кадри з Дніпра, не лише з окупованих, деокупованих територій, Запоріжжя, де ви їздили. Є Запоріжжя, там є Дніпро, це наше горе, це наша біда, і ми маємо це бачити, щоб знати. Так. Дякую вам за це, бажаємо творчих успіхів, бажаємо вдячних глядачів і поціновувачів вашого таланту. Ви молодчинка, що це робите для всіх. Дякую за підтримку. Нагадую, ми сьогодні говорили про прем'єру документального фільму про героїв з Дніпропетровщини. В гостях нашої студії була режисерка, документалістка та продюсерка Катерина Стрельченко. Для вас працювала Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».